Да. Тобто, бачите, ми з вами і морально, і фізично, ну, звичайно, кожного дня школа і так далі. Ми не можемо тут бути присутні, але я думаю, соцмережі і, ну, якби, свідомо, люди всі з вами, люди вас всі підтримують. Тобто, як тільки якась потреба, ви нам телефонуйте, кажіть в Фейсбуці, ми вас всі бачимо, ми вас всіх підтримуємо, і ми з вами. Дякуємо. Вам дякуємо, що ви нас теж тут захищаєте. Російське вугілля нафік іде, а українське що? Я не почув. Віталік, а можна ще раз? Будь ласка. Два, давай, нам дуже сподобалось. Друзі, завжди крутіше виходить. Давайте побачимо. Тільки тихо, щоб ми ще вчули. Так. Давай. Тільки голосно. Доброго дня. Я Віталій. Я українець, ви українець. Сьогодні я буду вам розповідати, танцювати і співати. Українське вугілля до нас йде, російське вугілля нафіг йде. От ви бачите, тут нас діти прийшли підтримати, і дуже гарний флешмоб. Це взагалі потрібно вирізати окремим роликом і запустити, я думаю, що всі... Да. Дякуємо дуже. Доброго дня, хто нас бачить. Роблю ранковий стрім. Тут до нас прийшли діти з Соснівки. Це Червоноградський район, ну Сокальський район вже, Львовської області. І тут вже 27-й день блокади у нас йде. Хочу вам розказати дуже цікаву історію, для тих, хто не знає, як олігархи обкрадають Україну. Ви ж, мабуть, чули про блокаду, чули, що хлопці хочуть, щоб заборонили ввіз вугілля російського в Україну і щоб держава вкладала гроші в розвиток української вугільної галузі. Ну і ви всі чули всі ці історії, які зараз розповідають по соцмережах, о тому, що ми замерзнемо без російського вугілля, о тому, що ми тут агенти якісь Кремля, куча свободівців зі Львова, які свою дупу не можуть підняти з дивана і приїхати за 70 кілометрів до Сосновки, розказують, що там Семенченко щось мутить з російським паспортом. Але, як ви бачите, місцеві жителі все розуміють. І все розуміють, для кого і для чого ми стоїмо. І дуже цікаву історію вам розкажу. Чому російське вугілля опинилося на території України? Значить, ці домовленості були досягнуті ще у квітні цього року. Але потрібно було це обоснувати. Тобто, у нас вугілля це спалювалось на... ТЕС, основной видобуток электроэнергии шел с работы АЭС, атомных электростанций. А генерация при спалении вугілля на теплоэлектростанциях шла как додатково, для того, чтобы сгладить там какие-то пики, недостаток там и прочее. То есть основной видобуток йде с атомных электростанций. Но атомные электростанции, они дуже... Ну, дешевая электроэнергия идет в 6 разів дешевше, чем та, которая идет на спаливание вугілля. И так получилось, что частина теплоэлектростанции належит Ахметову, ДТЕК, частина державе, але вони контролювалися смотрящими від Кононенко. І нужно было якось обосновать завоз вугілля російського. Що вони робили? 14 серпня йде аварія на Хмельницької атомної електростанції. Що вони роблять? Вони кажуть, що забули якийсь пиш, тобто шматок такої ганчірки у блокі реактора. І система охолодження там порушилась, і начебто пішла аварія. І блок зупинився. Чому? Ну, щоб ви розуміли, є багато датчиків, є багато приборів, которые сигнализируют о том, что такая вот авария отбывается. Поэтому для того, чтобы просто забути гончирку у блоки, ну там нужно домовиться со всей сменой, потому что приборы об этом, ну, про це повідомили. И чтобы такая авария відбувалася, це, ну, дуже потрібно багато, скажем так, факторів, чтобы одновременно... ну, как бы одновременно произошло. Я думаю, що тут гроші, які були
роздані деяким особам, сыграли решающую роль. И после этой аварии заявляют, что материальных средств немає на відновлення цього блоку, и будем шукати материальные средства и ремонтувати. А ремонтувати ми будемо до кінця грудня цього року, але кажуть, що можемо не встигнути і до кінця лютого. Тобто весь опалювальний сезон будемо це ремонтувати. Далі кажуть, що у нас є дефіцит тепер електроенергії, щоб його покрити, треба спалити 1 мільйон тонн вугілля. Вугілля у нас є державне, є ДТЕКовське, а є вугілля у нас інших країн. І так як держава всі ці роки не вкладала гроші в Львівсько-Волинський вугільний басейн, і тут дуже так зношене обладнання, старе, дуже малий видобуток вугілля, і воно дороге, і маса, в принципі, проблем з цим виникає, то питання закупівлі вугілля в Львівсько-Волинському вугільному басейні упирається в тому, що його начебто немає. Розглядають інше питання в інших країнах купувати. Ну, там дорого начебто. І тому роблять таку схему. Домовляються про закупівлю там, ну, я думаю, що десь півмільйона, це контракти треба бачити, тонн вугілля в країну. Після того це вугілля йде на Соснівку, а здесь є в Червонограді збагачувальна фабрика, яка належить 37% державі, а інше приватним компаніям, які пов'язані з народним депутатом України Королєвський. Це Медведчук. Це ОПЗЖ. Що далі тут відбувається? Береться українське вугілля, і вместо того, щоб його збагачувати, ну, збагачувати – це відокремлювати саме вугілля, породу, від тих частиць, які є негорючими, тобі ж, там, які понижають зольність, скажімо так, обичним язиком. А вместо цього його змішують з російським вугіллям і добавляють шлами. Шлами – це відходи производства, роботи з багачальної фабрики за 30 років, які тут образувались за цей час. Вони дуже, ну, це фактично чисте вугілля, яке тут в шламоостойниках накапливалось все 30 років. Стоїмость їх видобутка десь там 180 гривень со всеми там накрутками, і десь його по 1600 з чим-то рахують. Тобто 8-кратний прибуток. Все це мішають і відправляють на фабрику, уже на наші ТЕС. Як ви бачите, дефіцит вугілля штучно образований в результаті того, що хтось у нас забув ганчірку у нашій атомній електростанції. Що вони забудуть завтра? І буде ли від цього Чорнобиль новий? Нам залишається тільки гадати. Але, як ви бачите, на ці кошти, що вони заробляють, вони нанімають дуже багато там свободівців, яких у Львові зараз гавкають на нас, вмісто того, щоб допомогти. Нових якісь облич, якісь говорящих голов, і які нам вам розказують сказки, що у нас немає вугілля, і нам потрібно тільки з Росії його возити. Тому блокада вимагає заборонити ввіз російського вугілля на територію України. Ми готові почути від уряду план детальний, скільки часу їм потрібно, щоб перейти до повної незалежності від російських постачань. Що потрібно їм зробити для цього? Ми не требуємо від них, щоб вони одномоментно відказались, але ми повинні знати план. І друге, треба збільшити фінансування державної вугільної галузі. Треба вкладати гроші в шахти, тому що ми не можемо під час війни оперувати тільки термінами «дешево-дорого». Ми повинні оперувати терміни «незалежність від ворога». А якщо Росія припинить постачання в опалювальний сезон, і що? Нам будуть схиляти до капітуляції, шантажує відключенням, вірним відключенням? Ми повинні, керівництво держави повинно забути про таке країну, як Російська Федерація. Ми повинні всі товари, які ми можемо замістити, чи у нас добувати, чи завозити з інших країн, які з нами не воюють, повинні переходити від постачань з Росії на інші країни, на власне видобування. А ті, які, наприклад, твели там, по ядерному топливу, у нас там частично заміняються твелами фірми Вестінгаус. Якщо у нас є якась програма довгострокова на цю незалежність, то ми повинні йти по контрольних точках. Тому що за 5 років при Порошенко у нас, на жаль, нічого того не було зроблено. Поэтому ветераны разумеют, шахтари разумеют, что керівництво держави орієнтується і на тих людей,
кому шлунок понад усе, кому головне, щоб дешевіше, головне, щоб менше проблем, але є і активна меншість. Це ті люди, це ми, які захищали країну, які йшли добровольцями, і нам потрібна незалежність від ворога, нам потрібна перемога у той війні, яку не ми починали, но який ми сторона є, яка обороняється. Поэтому 27-й день іде блокада, поэтому хлопці здесь підтримуються і місцевими соснівчанами, і приїжджають багато людей з інших міст. Як ви бачите, тут у нас є вже капличка, і приїхав до нас отець з Київського патріархату. Це наш боєць колишній батальйону «Донбас», який в 14-му році нашу незалежність захищав, а потім пішов уже і став священником. От і бачите, є і капличка. Є у нас не тільки християни, є у нас і мусульмани, є у нас і люди, які вважають себе атеїстами, і греко-католики, але ми усі разом, ми об'єднані ідеєю, ми хочемо квітучу, незалежну, енергетично незалежну, сильну державу. Ну і поки у нас є ці історії з ганчіркою у блокі атомної електростанції, поки у нас іменно таким образом заробляються гроші олігархами, поки у нас розганяють силою поліції ветеранів, які требують енергетичної незалежності, цього не буде. І тому ми тут, а хлопці і дівчата з школи приходять, підтримують своїх батьків та їх друзів. Як ви бачите, оце є наші істочники опалення. І хочу сказати, що тут багато людей, які згодні на те, щоб при лучині жити, якщо потрібно, тому якщо це потрібно країні. Тому ми звертаємося до всіх людей. Підтримайте, будь ласка, блокаду. Ви можете підтримати її по різному.